Змагання за втілення власної технології уже в перші години заходу привабило 70 учасників. Масштабний космічний хакатон тривав у цілодобовому режимі. Схожа подія нещодавно пройшла у Києві під егідою НАСА. Особливість НАСА хакатона состоїть в тому, що вони дають конкретне завдання. Ми ж даємо повний польот фантазії. Я не хочу нікого зараз виділяти. Мені реально понравились дуже багато проєкти. Вони дуже практичні, і що мені подобається, вони високотехнологічні. Тобто це не якісь, ну, скажімо так, небольші pet projects. Шість науковців-розробників запропонували присутнім космічні ідеї до втілення. У кожного лідера було 3 хвилини на презентацію, зміст якої був сюрпризом навіть для організаторів. Потім зацікавлена молодь утворила команди навколо кожного проєкту. 6 професійних консультантів у різних галузях також взяли участь у роботі. Ті люди, які хочуть робити, але вони не зможуть присоединитися к тим проектам, которых нет. От наших ребят ми предложимо ряд ідей. Якщо вони їх заінтересують, ми виберемо серед них ліда, і ментори точно так же їм допоможуть, тобто ми доформуємо команди. Проект-переможець хакатону отримає перспективу до втілення, а команда, що його створила, співпрацю з компаніями-організаторами. Недарма подія зібрала науковців з усієї країни. Тім-лідери також з різних куточків – Одеси, Кіровограду, Дніпра та Чернігова. Крім того, захід відвідали переможці квітневого НАСА-хакатону. Я тільки що встиг поговорити з командою, яка хоче використовувати в якості рушійної сили для мікросупутників балончики від аерозолю. Це дуже цікава ідея, в чомусь безкришна, тому що це абсолютно побутові технології, інтегрує в технології космічні. Ну, фактично, якийсь мікросупутник можна збирати в себе на кухні. Крім аерозольного креативу, за перемогу змагалися лазерні системи прибирання космічного сміття, апарати для подорожі на супутник Марса, а також вантажні дрони. Практичні поради учасникам давали особливі гості. Teams and their leaders are waiting with bated breath. Ой, на космічному хакатоні так багато іноземних слів, що голова йде обертом. Тим паче, коли поруч видатна людина. Перший космонавт Незалежної України Леонід Каденюк. Його лекторій тривалістю в 1 годину розпочинається просто зараз. Тож ходім подивимось. Леонід Костянтинович приїхав на хакатон поділитись з учасниками власним досвідом перебування у космосі. Радіє, що форум зібрав багато наукової молоді, адже найголовніше для польоту – це знання. Для того, щоб там человека было как можно больше пользы, как с космонавта, он должен знать и биологию, и медицину, и астрономию, и астрофизику, и геологию, и экологию. Я там, когда побывал, я убедился в том, что каких-то знаний мені не хватало. Дніпровський форум відвідали представники Національної космічної агенції, компанії IBM Україна, а в онлайн-режимі – науковці Японії, Греції та Сполучених Штатів. Що цікаво, зараз на мене виходять вже інші міста України і пропонують повторити те, що ми ще навіть не закінчили в Дніпропетровську. Спрос в Україні є. У нас є таланти, у нас є база. Перший приз узяли одразу 2 команди – розробники лазерної системи коригування та вантажних дронів для Марсу. Організатори спейсер-хакатону поки не визначилися, чи буде цей захід щорічним. Але вже обіцяють, до кінця 2016 проведуть ще кілька наукових семінарів меншого масштабу. Юлія Красовська, Андрій Райський, новини 9 каналу.